Потрійний автозаміс у Харкові. Байкер чи то переплутав міську трасу із гоночною, чи уявив себе безсмертним, але мотоцикл він розігнав до захмарної швидкості. Гарцював недовго. Перший невдалий маневр відправив його на зустрічну смугу. Чим це закінчилося, на власні очі бачила наша Світлана Яченіна. Ці уламки продовжують нагадувати про трагедію, яка сталася на вулиці Академіка Павлова пізно ввечері. Тут в лобову зіштовхнулися мотоцикл та легковик. Загалом учасників аварії було троє. За мить до трагічного виїзду на зустрічну «Ямаха» зачепила «Део». Він врізався в «Деосенс». «Деосенс» зупинився, щоб здійснити поворот. В цей час водій мотоциклу виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з іншим автомобілем «Шкода». В результаті «Сенс» відбувся пом'ятим заднім крилом, «Шкода» – розтрощеною передньою частиною, а от для екіпажу «Байка» наслідки виявилися значно гіршими. Свідки пригоди кажуть, все через величезну швидкість та ігнорування правил безпеки. Вже недавно туди було, аварія ось тут, ось, бачите, як воно сталося. Пасажир улетів аж к мийці самообслуживання, парень був без шлема. Просто із-за цього почалася більша травма, травма голови. Під час такого польоту пасажир мотоцикла отримав численні тяжкі травми. Зрештою, в кареті швидкої він помер. Лана здвігався з тої сторони сюди, він чуть-чуть додому не доїхав, буквально метрів 50. А мотоцикл його тут викинуло, розвернуло. Удар сильний. Водія мотоцикла госпіталізували у тяжкому стані, нині він у лікарні. Коли ж чоловік оговтається, окрім власного здоров'я, йому доведеться відновлювати ще й побиті ним машини.